Шановні глядачі, вас вітає програма Open Case та її автор і ведуча Наталія Церковникова. Розпочато третій сезон програми Open Case. Відкриваємо кейс Агра. І сьогодні у нас компанія, з продукції якої все починається. І я чекаю в студії на директора з маркетингу та продажу, відомої українського виробника насіння. Компанія «Маїс» – розробник гібридів кукурузи та виробник насіння для ринку України і країн Європи. Компанія проводить реалізацію власних селекційних програм з 1992 року та за більш ніж 25-річний період діяльності створила власний генетичний банк, який містить кілька десятків тисяч селекційних зразків. На український та світовий насіннєві ринки компанія вивела близько сотні гібридів різних груп стиглості. Гібриди компанії «Маїс» зареєстровані в Україні, Росії, Білорусі та Європейському Союзі. Виробничі потужності компанії складають три насіннєвих заводи, які розташовані у центральному та західному регіонах України та оснащені сучасним обладнанням. Компанія «Маїс» має власну ліцензовану лабораторію якості насіннєвого продукту, є членом Міжнародної асоціації тестування насіння та Американської асоціації виробників насіння. В основі створення та розвитку компанії три складові – наукові дослідження, виробництво наукоємної власної продукції та просування конкурентних селекційних розробок на насіннєві ринки. Сьогодні у випуску кілька ключових гравців, які можуть забезпечити вітчизняного сільгоспвиробника і дрібного, і середнього, і навіть агрохолдинги якісним насінням. Наразі в Україні діє близько 120 насіннєвих заводів. Поряд з цим близько 550 господарств виробляють насіння, в тому числі і вітчизняне. Але має дуже велику перевагу цінову. І які б не були прогнози, коли людині потрібно замінити культуру на наступний рік на певних площах, то він це буде робити і не буде дивитися на якісь прогнози ринку, чи зважати на падіння, чи ріст ціни. В ефірі програма «Open Case» з Наталією Церковниковою. В студії Гліб Коваленко, директор з продажів та маркетингу компанії «Маїс». Гліб Коваленко, директор з продажів та маркетингу компанії «Маїс». Закінчив Кіровоградський педагогічний університет імені Володимира Вінниченка, факультет іноземних мов. З 2010 року займає керівні посади в відомих агрокомпаніях. Має значний досвід в питаннях планування та забезпечення продажів аграрних компаній, формування і розвитку мереж філій, розробки і впровадження маркетингових акцій, розвитку брендів. Гліб, я рада вітати вас знову. Доброго дня. Мені теж дуже приємно бути тут уже другий раз. І менше хвилюватися і корисніше, я думаю, використовувати цей час. Гліб, сьогодні ми обговорюємо дуже важливе питання – це ринок насіння України. І я пропоную почати з більш глобального. Що я маю на увазі? Україна – дуже велика аграрна країна, і це дуже добре. Але у цього питання є зворотний бік. Ми всі розуміємо, що ми дуже привабливий ринок збуту для виробників будь-якого рівня, будь-якої країни. Ринок насіння в Україні ще в більшості імпортозалежний, і ми знаємо, що імпорт ще превалює над експортом. Але останні роки ми всі спостерігаємо, що зростає виробництво насіння в Україні. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми оптимістично думати, що є свідками відродження української селекції, яка за радянські часи була дуже потужна в Україні? Дійсно, зараз така ситуація, коли от, за різними даними, да, від 80 до 90% насіння нішевих культур, ті, які дуже популярні в Україні, так, соняшник, кукуруза, сорго, ріпак, вони імпортуються. І той час, до якого довго всі йшли, я, як експівробітник дистриб'юторської компанії, ми пропагували завжди імпортне насіння. Люди, історично склалося так, що люди не дуже то й хотіли її обрати ще 10 років назад, чи тому, чи 15 років тому. І дуже великих зусиль компанії і імпортери прикладали до того, щоб популяризувати насіння, яке від початку воно дорожче,
в рази за вітчизняні аналоги. І дуже багато вони зусиль поклали на те, щоб популяризувати цей товар на ринку. І зараз вони отримали те, що хотіли. Більшість людей, більшість сільгоспвиробників тягнуться до того, щоб робити закупки імпортного насіння. Тому що те, що їм привили ті тезиси, що імпорт не краще, у всьому світі продається, то і ми маємо таке купувати, тому що перевірено досвідом нібито. Відомі бренди покладають багато зусиль і коштів на селекцію і так далі. От навіть найменший сільгоспвиробник зараз апелює цими тезисами. Ну, справа в тому, що ринок вітчизняного насіння, він так дійсно відроджується. І відроджується завдяки потужним насіннєвим селекційним кампаніям. Проблема в тому, що найбільшою слабкою стороною тут є, знову ж таки, той маркетинг і ті риночні процеси, які вже давно відпрацьовані і давно знають, як з ними поводитись фахівці компаній-імпортерів, да, відомих преміум-брендів, вони вже відпрацьовані і працюють зараз. То вітчизняні компанії зараз тільки починають відкривати для себе ці процеси, починають будувати структуру продажів, починають будувати структуру дистриб'юції. Якщо подивитися на ринок вітчизняного насіння збоку, то дійсно ми можемо знайти кілька ключових гравців, які можуть забезпечити вітчизняного сільгоспвиробника і дрібного, і середнього, і навіть агрохолдинги якісним насінням вітчизняного виробництва, тому що в ньому є багато переваг, які, я вважаю, недооцінені. Говорить Український клуб аграрного бізнесу. Партнер програми Open Case – Асоціація Український клуб аграрного бізнесу. УКАП – асоціація номер один в агропромисловому секторі України, яка об'єднує понад 100 знакових представників галузі. Діяльність УКАП сприяє ефективному веденню агробізнесу і охоплює практично всі його процеси. Від пошуку кадрів і залучення інвестицій і закінчуючи глобальними завданнями – підвищення ефективності роботи аграрних компаній і удосконалення аграрної політики України. Експертну оцінку ринку насіння України дає Роман Граб. Роман Граб – заступник генерального директора УКАП із взаємодії з органами державної влади. Роман має дипломну БІП України за спеціальністю правознавство. В УКАП відповідальний за правову роботу у сфері земельного права, взаємодію з органами державної влади. Здійснює аналіз і правову експертизу нормативних актів. Надає консультаційні послуги членам асоціації. Насправді, разом із зростанням валового виробництва, взагалі сільськогосподарської продукції зростає потреба в якісному насінні, в тому числі вітчизняному. Нікому не секрет, що зараз багато іноземних насіннєвих компаній працюють в Україні, будують заводи, але поряд з цим з'являється багато приватних нових українських виробників, які виробляють конкурентне насіння, що споживається нашими фермерами. Новим поштовхом для підтримки вітчизняного насінництва в Україні може стати нещодавно анонсована Кабінетом міністрів України програма підтримки вітчизняного фермерства. Урядом заявляється, що дана програма буде полягати в підтримці фермера, який купуватиме вітчизняне насіння і йому компенсовуватиметься частина його вартості. Наразі в Україні діє близько 120 насіннєвих заводів. Поряд з цим близько 550 господарств виробляють насіння, в тому числі і вітчизняне. Зовнішня торгівля насінням в Україні наразі відбувається не зовсім в сторону вітчизняного виробника, оскільки все-таки превалює імпорт насіння, тобто якщо брати в порівняння, це близько 40 тисяч тонн імпортного насіння проти майже 2 тисяч тонн вітчизняного. Тому що вітчизняні виробники зараз володіють дещо меншими обсягами. Інша проблема також полягає в тому, що з великими ринками, такими, наприклад, як Європейський Союз, залишаються неврегульованими деякі питання законодавчого характеру, складність самого ринку, складніша конкуренція, а також процедура реєстрації вітчизняного сорту в системі реєстрації такої організації, як OECD – Організація економічного співробітництва та розвитку. Що стосується близького зарубіжжя, то українські виробники насіння успішно експортують його до таких країн, як Туреччина, найбільше в Білорусію, а також Румунія, Вірменія, Грузія і тому подібне. Окрім цього, залишається питання імплементації
європейського законодавства до українського, що дозволить в тому числі визнати вітчизняну систему сертифікації насіння, і за кордоном тоді можливо буде приймати не лише насіннєвий матеріал, який сорти якого внесені вже в міжнародний реєстр, а також ті, які вироблені в Україні. Що стосується тенденцій на ринку, то все-таки переважає при експорті з України, то це в основному насіння кукурудзи, також насіння озимої пшениці, які досі займає сильні позиції вітчизняної селекції. Що стосується імпорту, то це в основному насіння таких культур, як овочеві, соняшник і та ж сама кукурудза. В цьому році сталося доволі значне реформування насіннєвої галузі, оскільки нарешті було повністю ліквідовано Держсільгоспінспекцію, яка раніше займалася саме контролем в сфері насінництва, зокрема сертифікацією насіння. І варто зазначити, що ця система працювала за кошти державного бюджету, тобто сама сертифікація насіння була безкоштовною, що породжувало певне недбальство і створювало корупційні ризики. Сьогодні сертифікацію насіння, за неї відповідає Міністерство аграрної політики в особі державного підприємства, яке наразі вже функціонує, яке займається платним обслуговуванням клієнтів. З однієї сторони, ця ситуація не дуже вітається аграріями, оскільки собівартість насіння здорожчала на саме вартість цієї експертизи. З іншої сторони, насіннєві компанії і виробники насіння реально отримали можливість зафіксувати і підтвердити, що це насіння якісне, і що те насіння, яке буде продане споживачу, воно буде відповідати тим характеристикам, які вже зазначено на етикетці. Окрім цього, варто зазначити, що не було до цього часу належного контролю саме фітосанітарного і контролю контрафактного насіння, оскільки лише нещодавно Держпродспоживслужба отримала реальні повноваження по можливості забезпечувати нагляд в цій галузі, і наразі виділені навіть значні кошти на це. Тому ми сподіваємося, що вже в найближчий час Держпродспоживслужба зможе краще долучитися до цього процесу, і завдяки цьому все більше і більше кількість насіння буде сертифікуватися, підтверджуватися і висіватися якісний насіннєвий матеріал. Що стосується саме ситуації наразі в державному реєстрі сортів рослин, придатних до поширення, то там міститься понад 10 тисяч сортів. Ситуація складається, знову ж таки, наразі рівнозначно, порівняно між сортами вітчизняної селекції та іноземної. Безумовним лідером по сортам вітчизняної селекції у нас залишається озима пшениця, яка займає близько 75% всіх зареєстрованих сортів. Сюди входять також бобові та ячмінь. Дещо гірші позиції все-таки складаються щодо таких культур, як кукурудза, соняшник. Варто відмінити складну ситуацію, що склалася на ринку саме сертифікованого насіння, оскільки доволі незначною залишається частка сертифікованого насіння порівняно з тим, яке висівається аграріями. Порахувавши необхідну кількість насіння, яка потрібна аграріям саме на весняну посівну та осінню, і порівнявши реєстр сертифікованого насіння, ми дійшли висновку, що кількість сертифікованого насіння може складати по деяким культурам лише 30% від реального обсягу, який висівається господарствами. Тобто це є реальна проблема, з нею потрібно боротися, оскільки через це, знову ж таки, ми маємо нижчі врожаї. Ви дивитеся програму «Open Case» з Наталією Церковниковою. В студії Гліб Коваленко, директор з продажів та маркетингу компанії «Маїс». Україну досить часто звинувачують в тому, що вона не вміє захищати вітчизняного виробника. І це є, бо ми імпортозалежна країна. Але на будь-якому ринку, у будь-якої галузі у нас є виробники, а є умовні виробники. І під гаслом «Купуй українське, рятуй українського виробника» ми дуже часто маємо виробництво, яке не має ні стандартів, не купує технології, але має дуже велику перевагу цінову. І як з цим питанням на ринку насіння?
Ну, я почну з тої фрази, що не потрібно нам допомагати, ви б не, просто не заважали, та воно саме себе якось би і було. Так, дійсно, коли ми от кажемо вітчизняний виробник, то під цими словами криється дуже багато значень. Із тих заводів насіннєвих, які є в Україні, їх десь до 200, не всі власники цих заводів є дійсно виробниками. Якщо ти володієш фермерським господарством або маєш якісь контракти, да, по оренді землі, і ти можеш займатися насінництвом, це не значить, що ти можеш це робити якісно, професійно і дотримуючись усіх вимог. Не дуже багато є в Україні компаній, які дійсно є національними виробниками насіння. Не дуже є багато компаній, я б сказав, їх можна перерахувати на пальцях однієї руки, які дійсно займаються селекцією, мають свій штат селекціонерів, які дотримуються всіх наукових догм, які дотримуються всіх правил цієї селекції, і які можуть забезпечити свої наукові відкриття і наукові розробки практично, і можуть їх довести до практичного виробництва. Лише кілька компаній є компаніями так званого замкнутого циклу, які повністю займаються насінням від ідеї до товарного виробництва і до продажу. Є дуже багато компаній, які займаються вирощуванням насіння з батьківських форм, які вони десь купили по якомусь контракту. Є дуже багато компаній, які просто займаються доробкою насіння. В них є свій насіннєвий завод, вони доробляють той товар, який їм надають інші учасники цього риночного процесу. Але у всіх цих випадках є ризик отримати не те, що ти бажаєш. Ще є такий стереотип, що все вітчизняне насіння, воно має коштувати дешево. Воно має коштувати дешево, тому що до нього ніхто не ставить високих вимог. І якщо десь ти втрачаєш в кінці ворожайності, то ніхто і претензій не пред'являє, тому що ти купив дешеве насіння. То ми, перш за все, маємо від цього відійти і сказати, що ми продаємо якісний товар, він не може коштувати дешево, він не може коштувати дешево, тому що ми відповідаємо за всі етапи виробництва, ми беремо на себе відповідальність, і за цю відповідальність ми хочемо отримати гроші, які ми вклали в розробку цього насіння, від селекції до виробництва. Яка, на вашу думку, сьогодні на ринку частка вітчизняного насіння? За даними різних компаній, які я бачив за останні 3 роки, від 20 до 60%. Справа в тому, що виробники, чому таке велике вікно? От дуже часто не бралися до уваги дрібні виробники товарної продукції, сільгоспвиробники, фермери, одноосібники. Великі компанії дистриб'юторські, які займаються продажем, вони на них просто не звертали уваги, тому що потрібно прикладати забагато зусиль, щоб продати їм той чи інший товар, чи то насіння, чи то засоби захисту рослин. Коли насичення ринку середніх учасників, да, яких по 2000 гектар землі, по 1000 гектар землі, від 500. І коли вже в цей сегмент запанувало насіння імпортне, і сегмент з крупними гравцями ринку теж був заполонений імпортним насінням, всі звернули увагу на дрібних сільгоспвиробників. Якщо ми подивимося зараз, то всі компанії преміум-брендів розширяють свій штат і декларують те, що віднині ми будемо нести наше якісне насіння, наші якісні засоби захисту рослин до дрібних виробників, тому що вони теж мають право отримувати цю якість. І вітчизняні компанії, знову ж таки, з точки зору маркетингу, які ще не так розвинені, як конкуренти закордонні, вони намагаються протиставляти їм щось, але поки що не можуть цього якісно робити. Але справа в тому, що дрібний сільгоспвиробник і середній сільгоспвиробник, в першу чергу, вони мають рахувати свої кошти, рахувати затрати і рахувати те, що вони будуть мати в результаті. І звертати увагу не на маркетингові ходи, можливо, а на сам продукт як такий.
Гліб, досить багато вже вітчизняних виробників. Як буде йти розвиток цього ринку далі? Вони будуть закриватися або вони будуть і далі демпінгувати на ринку? Ситуація така, що напіввиробників, скажімо так, да, їх завжди було багато. Тому що дуже вигідно продавати навіть неякісне насіння з економічної точки зору. На мою думку, ті компанії, які серйозну історію мають, мають історію співпраці із партнерами, із клієнтами, ті компанії, які дійсно вкладають і кошти, і якісь розумові надбання, свій розвиток, ті компанії, які мають власне виробництво, мають власну селекцію, у них є майбутнє. Таких компаній небагато. Ви сказали, в період Радянського Союзу представники і, можливо, цих компаній займалися цією справою, то вони зараз нею займаються, і вони будуть нею займатися і далі. А дрібні гравці, вони відпадуть, тому що велика заслуга компаній-імпортерів, представників преміум-брендів, да, які коштують дорого і завезені за кордоном. Велика їхня послуга нам, вітчизняним виробникам, в тому, що вони популяризують поняття якості. І вже через рік, два, три, навіть дрібні сільгоспвиробники, вони будуть розуміти, що отримувати задешево неякісне насіння не дуже то й прибутково. Що таке робота селекціонера? Що він робить? Насправді, для мене, як людини нової, в селекційній компанії людина, яка все життя займалася продажами, було дуже цікаво задавати ті самі питання своїм колегам. І коли мені частково розповіли, чим вони займаються, я був дуже здивований і почав дійсно дуже поважати цих людей. Тому що для того, щоб створити один гібрид, потрібно 12 років. Чи робота селекціонера, певно, в всьому риночному процесі від створення до продажу насіння займає, напевно, 85, а може й 90%. Остальні інші 10% – це вже доробка, виробництво і продаж. Гліб, а Україні вистачає досвідчених селекціонерів? В Україні досить високий рівень розвитку науки. Досить високий рівень розвитку науки в державних структурах. Але однією проблемою державних структур є те, що вони не можуть собі дозволити чи з економічних причин, чи з внутрішніх причин займатися розробкою насіння, продажем його і виробництвом. Тобто бути компанією так званого замкнутого циклу. Наша компанія, вона, можна сказати, наполовину державна, тому що дуже багато працівників, які працювали селекціонерів, науковців, які працювали до цього в державних інститутах, працюють у нас. Працюють у нас в приватній структурі, в тій структурі, в тій компанії, де вони не наповну можуть відкрити свій потенціал і створювати ті нові гібриди, робити те, що вони вміють. Гліб, що ви очікуєте від ринку? Ми очікуємо все-таки того, що сільгоспвиробник повернеться до вітчизняного насіння. Цей процес вже відбувається. Гліб, дуже важливе питання. Чи очікує ринок зростання цін? Кожного року наші американські колеги перед сезоном в Україні, вони видають, створюють прогнози розвитку сільськогосподарського ринку на рік. Багато факторів на це впливають, і ті фактори, що збір однієї групи товарної на одному куточку планети вже починається в Україні, лише починають її сіяти, надлишки на ринку і потреба ринку. Але одне, що я хочу сказати, що не всі сільгоспвиробники в Україні дивляться на ці прогнози і не всі відштовхуються від них, роблячи вибір при посіві тої чи іншої культури. Для дрібних, середніх сільгоспвиробників більшим показником є сівозміна чи економічна доцільність. Він може
застрахувати себе від зменшення ціни лише максимальним урожаєм. Якщо потрібно посіви зміни сіяти пшеницю, чи кукурузу, чи соняшник, то повірте, сільгоспвиробники це і будуть робити. А в останню чергу будуть звертати увагу на прогнози по росту чи зниженню цін, які зумовлені світовими тенденціями. Галіб, я дуже дякую вам за розмову і прошу вас запросити нас на стенд компанії «Маїс». У лютому 2018 року буде відбуватися в Києві виставка «Зернові технології». Наша компанія, компанія «Маїс», буде на ній представлена. Всіх радо запрошую на наш стенд, де ви зможете ознайомитися з новинками нашої селекції, з нашими оновленими гібридами, з технологією вирощування кукурузи. Також наші представники будуть брати участь у конференціях в рамках цієї виставки, де теж, думаю, ви зможете почерпнути для себе багато нової інформації. Дякую, до зустрічі і вдалого вам сезону. Дякую.